Іван Чупринко – майстер спорту України міжнародного класу з пауерліфтингу. У свої неповні 32 роки він триразовий рекордсмен світу з класичного жиму лежачи. Пауерліфтингом хлопець займається з 2002 року. Професійним спортсменом ніколи стати не планував, каже, так склалася доля. Просто ходив в зал для фізкультури, ну, підтримати себе в формі, так сказати, здоровішим стати. От, і якби вчитель фізкультури побачив мої маленькі досягнення в залі і запросив на чемпіонат області. Я поїхав, виступив, там мене побачив вже майбутній тренер. У Вінниці Івана тренує Вадим Мохник. Розповідає, вперше звернув увагу на спортсмена 15 років тому, коли ще працював у фізкультурно-спортивному комплексі «Колос». Саме з першого змагання Ваня показав свої настирливість і впертість, і до досягнення певної мети саме в спорті. В цьому залі, коли ми приїхали, він важивши там 52 кілограми, вагова категорія тоді була така, він заявив вагу 100 кілограмів і сказав, що я з нею впораюсь і буду з такої ваги починати. Через 5 років вже були продуктивні такі результати, це першість України, він був чемпіоном, ну і, звичайно, перші міжнародні змагання були саме 10 років тому, в 2008 році, це в Словакії, де він тоді посів третє місце на чемпіонаті Європи. Останню свою перемогу Іван Чупринко здобув на чемпіонаті Європи, який проходив з 7 по 13 серпня у місті Бордо, Франція. Цього разу хлопець виступав у ваговій категорії до 74 кілограмів, переміг 15 суперників у своїй групі і встановив новий світовий рекорд в класичному жимі лежачі. Мій результат був побитий світовий рекорд 212,5 кілограм, а ближайший мій суперник – це був українець теж, він вижив 195 кілограм. Третє місце зайняв росіянин, пожав вже штангу, поколорив 190 кілограм. Щасливі, в першу чергу. Ну, це якби не мій, вже не перший мій рекорд, і я думаю, самі суперники очікували від мене такого. Вінницький пауерліфтер розповідає, довго йшов до цієї перемоги. Щодня тренувався щонайменше по 3-4 години. Про наполегливість та цілеспрямованість Івана каже і його колега Олександр Тетерук. Чим Іван, наприклад, відрізняється від інших? Тим, що немає ні свят, Новий рік, припадає тренування на Новий рік, ми тренуємося. На день народження ми тренуємося, ніяких зафорів, нічого не проходить, тому що є змагання, до них потрібно готуватись, потрібно йти на тренування і піднімати. В першу чергу впертий і цілеспрямований, тому що якщо ти не впертий, то в спорті ти нічого не досягнеш. Нині силач з Вінниці викладає у Вінницькому державному педагогічному університеті та працює тренером у міській дитячо-юнацькій спортивній школі «Колос». У майбутньому планує поїхати на Олімпіаду до Японії. Дар'я Красовська, Валерій Черкашин. Новини.